На календарі 28 грудня, понеділок. Сонце зійшло о 7 годині 35 хвилин, захід о 16 годині 14 хвилин. Місяць у Леві йде 18-та місячна доба. За народним календарем 28 грудня відзначається День Святого Єлеуферія. Погода цього дня вказує на те, якою буде погода у березні наступного року. У давнину звертали увагу, якщо в цей день був сильний мороз, а надвечір раптом ставало тепліше, значить справжня холоднеча взимку ще попереду. А ось якою буде погода 28 грудня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 28 грудня 2015 року у Миколаєві та області погода буде ясна, без опадів, вітер західний 3,7 метрів за секунду, атмосферний тиск 765 мм ртутного стовпчику, вологість повітря 77%. У Миколаєві вночі температурний стовпчик зупиниться на позначці плюс 2, а в день плюс 9. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі температурні показники коливатимуться в таких межах – плюс 2, плюс 3, а в день – плюс 7, плюс 9. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овен. Якщо сьогодні ви збираєтесь на роботу або в університет, то цей день буде наповнений надіями та мріями. Це заняття налаштує вас на бажання краще налагодити контакти з оточуючими і встановити атмосферу терпіння і розуміння. Тілець. Ваші ідеї і думки будуть сьогодні виражатися в чіткій і зрозумілій формі. Навколишні прекрасно будуть розуміти вас. Ви можете сьогодні допомогти якій-небудь благодійній чи релігійній організації. Близнюки. Політика може не бути вашим головним інтересом, однак ваші таланти можуть знадобитися політичній команді, яку ви поважаєте і цінуєте. Ваші дослідження і прогнози поставлять вас в один ряд з найбільш потрібними фахівцями. Рак. Спільна робота або участь у соціальних проєктах принесе вам сьогодні багато задоволення. Хтось із вищестоящих людей може вважати вас відмінним кандидатом на виконання особливої роботи. Лев. Унікальність самовираження – це дуже важлива частина того, що ви себе представляєте. Сьогодні ви будете зайняті складанням планів для майбутніх сімейних зібрань. Приводом може бути народження, весілля або приїзд когось із родичів. Діва. Новий телефон нарешті освоєний, і ви можете вільно насолоджуватися усіма його перевагами. Подібні моменти будуть виникати сьогодні увесь день. Ви впевнені, що наступний рік буде фінансово вигідним і без зайвих витрат. Якщо ви хочете книгу, то отримайте читацький квиток. А якщо хочете подорожувати, то напевно в подарунок отримаєте фільм про місця, в яких хотіли побувати. Терези. Ви можете бути схильні до надмірної суворості до себе. Ваші прагнення дуже високі, проте не варто піднімати планку. Вас приваблюють технології, і сьогодні ви будете активно цікавитись новими ідеями, прогресом і винаходами. Скорпіон. Сьогодні ви можете бути налаштовані на ностальгічні спогади. Все це вказує на те, що ви потребуєте захисту і відчуття міцного фундаменту. Можливо, у вашій родині скоро з'явиться новий чоловік. Все, що пов'язане з сім'єю, родичами, будинком і нерухомістю, сьогодні вийде на передній план вашого життя. Стрілець. Сьогодні ви будете досить легко вирішувати проблеми і долати перепони, складати плани і приймати рішення. Ви відчуваєте себе немов на вершині світу і можете впоратись з чим завгодно. Козиріг. Найм співробітників, збереження земель, нерухомості, фінансові внески та інвестиції – все це грає важливу роль у формуванні вашої майбутньої діяльності в сфері бізнесу. Сьогодні в день або ввечері ви візьмете участь у важливому голосуванні або визначенні шляху, по якому буде розвиватися ваша компанія. Водолій. Сьогодні ви будете зайняті справами, що потребують серйозного контролю і організованості. Ваш розум налаштований дуже практично, і ви будете слідувати течією енергії. Цей день відмінно підходить для співпраці і спілкування. Риби. Сьогодні вранці вам може бути важко спілкуватися з оточуючими і доносити до них свої думки. Ви з нетерпінням чекаєте можливостей, які криються в майбутньому, і ваш розум весь зайнятий думками про них. У вас може з'явитися два суперечливих бажання. Перше – виїхати з міста і відвідати друзів. Друге – продовжувати грати в свої інтриги. Це був астрологічний гороскоп. Вдалого дня, на все добре!